Без захисних масок, натомість з гарним настроєм та у святковому вбранні. Сьогодні українські навчальні заклади нарешті відкрили свої двері для школярів. У першовересневий вікенд наша знімальна група занурилася разом із учнями та педагогічним колективом Херсонської початкової школи номер 25 «Веселка». Аби діти зрозуміли, що школа – це круто, традиційну святкову лінійку перетворили на яскравий фестиваль з веселими аніматорами. А ви нам розкажете, що це таке взагалі? Так? Отлично! Та запальними танцями. За словами директора школи Тетяни Цуварєвої, до зустрічі своїх підопічних готувалися заздалегідь. Подорож Україну знань починається саме з цього дня. І вже рік, як ми відійшли від традиційних лінійок урочистих, а перейшли на незвичайні форми проведення таких свят. І сьогодні у нас був першовересневий вікенд, коли діти відпочивають, розважаються. Кожен клас підготувався до першого уроку. Сьогодні перші уроки будуть присвячені саме 30-річчю незалежності України. Приємним сюрпризом, несподіванкою було саме привітання вчителів, які поведуть наших першокласників по країні знань, Ігоря Калихаєва. Проте найбільше педагогічний колектив готувався до зустрічі з малечею, яка вперше сьогодні переступить поріг навчального закладу. Сьогодні ми прийняли у нашу шкільну родину 62 першокласники. Всього у нас у школі їх 162 учня початкових класів. Є серед них і дітки, які навчаються на інклюзивному навчанні, і дітки спеціальних класів, є дітки в загальноосвітніх класах вчаться, оскільки наш заклад надає послуги освітні усім діткам нашого міста. Ми всім раді, вони у нас всі рівні. Школа – храм знань, і працювати тут доведеться чимало. Натомість це не лякає першокласників, і вони із задоволенням готові занурюватися у нові пригоди. Я люблю читати і писати. Я прийшла в школу учитися, щоб все знати. Наверное, карантина не буде, і буду учитися запевно. Школа – це круто. Сьогодні я прийшла в перший клас, щоб вчитися всьому новому. Я хочу розвинути свої таланти, щоб стати тренером по гімнастиці. Не менше ентузіазму до навчання і вже у більш досвідчених школярів. Мені не було важко, і я сумував за школу. Я дуже її люблю. Я постараюся добре вчитися і добре себе вести, щоб радувати батьків. Я прийшла дуже радою, тому що я зраділа побачити друзів, там вчителів і знову почати навчання. А я хочу зробити стати ще кращою ученицею. Я бажаю першокласникам теж дуже гарно вчитися, щоб вони стали гідною зміною вчителів, директорів і нас. І який же день знань без підтримки та допомоги батьків? З нами діляться, це справжнє свято, тож на навчальний рік дітей налаштовували заздалегідь і прийшли із бойовим настроєм. Дитина моя прийшла сьогодні до школи з великим задоволенням. Ми чекали все літо, коли скінчаться вже канікули, і він нарешті піде до школи. Я сама не очікувала, що буде така реакція у дитини, але це вже третій рік, в який ми вступаємо навчальний. Завжди з великим бажанням, з великим задоволенням дитина ходить до школи, тому що відношення вчителів і директора, в тому числі, дуже чуйне та уважне до дітей. Для нашої родини, для дідусів, для бабусів, для нас з жінкою велике свято, свято знань, свято для нашої дитини. Ми дуже раді, що завітали до цієї школи на це свято. І дуже дякуємо організаторам. Сьогодні моя дочка прийшла перший раз у перший клас. Ми попали до великих талантів, до добрих людей, до людей, які дійсно є майстрами своєї справи, які щиро нас зустріли. Я впевнений, що моя донечка, так само як інші діти, які сюди ходять, будуть щасливі, здобувають ті знання і ту радість, саме основне душу і серце, яке є у наших вчителів. Щоб рік видався урожай на гарні оцінки, депутати Херсонської обласної ради напередодні 1 вересня подарували дітям, які потрапили у складні життєві обставини, портфелі з необхідною канцелярією. За словами голови Херсонської облради Олександра Самойленка, на цьому приємності для дітей не завершуються. Є досить велика програма, вона буде включати відвідування і вистав, яких наших театрів, там, які належать обласній раді. Це відвідування кінотеатрів, кінотеатр ювілейний, який там також належить.
належить обласній раді. Заходів буде багато, ми будемо всі анонсувати, щоб люди про це знали, наші діти змогли відвідувати ці заходи в повному обсязі. Пан Олександр підтримує бажання вчителів та дітей вчитися саме у стінах школи, а не онлайн. А також звернувся до всіх учнів та педагогів з привітальним словом. Ми починаємо в навчальних класах. Це вже надбання. Хочу побажати всім отримати той багаж знань, який запланований, щоб кожна дитина радісно йшла до школи. Всіх поздравляю з початком навчального року, з Днем знань. Поліна Дайнега, Станіслав Огнєвський, телеканал «Херсон Плюс».